Вхід лише вакцинованим. До школи не пускатимуть дітей без щеплень. Пекін готує армію. Чим закінчиться Майдан у Гонконгу? Підкорив Ла-Манш. Український паралімпієць встановив світовий рекорд. Про все це у наступні півгодини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. У Києві масштабний спалах кору. За даними столичної влади, цього року занедужило вже понад 5 тисяч осіб, і більшість із них – дорослі. Це найвищий рівень захворюваності за всі роки незалежності. Причина єдина – відмова від щеплень. Ситуацію досліджував Руслан Сміщук. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. У департаменті охорони здоров'я столичної мерії б'ють на сполох. За 6 місяців зареєстровано більше 5 тисяч хворих на кір. І це втричі більше за аналогічний період 2018 року. 3 тисячі – це дорослі. І більше 50% були госпіталізовані. Тобто ми говоримо не про сумну статистику, а реальну загрозу. Кір вважають дитячою хворобою. Утім, останнім часом недуг дедалі частіше підхоплюють і дорослі. Цьогоріч уже навіть є 2 смертельні випадки в столиці. Ми стикаємося з тією ситуацією, що хворіють дорослі люди. І хворіють люди дорослі від молодих людей до самого пожилого і похилого віку. От те, чого раніше ми не могли бачити, і те, чого взагалі теоретично не повинно бути. А ми на практиці це бачимо. Реально бачимо, хворіє дуже багато людей, 30-річних, 40-річних і навіть 60-70-річних. Те, чого не повинно теоретично бути. От все це в зв'язку із дефектом вакцинації. Врятувати і дітей, і дорослих може тотальна вакцинація. Вона безплатна. Однак тим дорослим, які колись уже робили щеплення, радять здати аналіз крові на вміст антитіл, оскільки немає гарантії, що попередня вакцина ще діє. Потрібно все-таки визначитися з наявністю антитіл. Хворіла людина чи не хворіла, вакцинована чи не вакцинована, чи має вона якийсь імунітет проти цього захворювання. Але як би там не було, все рівно раз в 10 років кожна доросла людина повинна поновляти цю вакцинацію. Тобто проходить ще раз ревакцинацію раз в 10 років. Перше, це якщо не вакцинований, ну, то краще вакцинуватися. І друге, якщо вакцинований, то потрібно перевірити напруженість імунітету. Чи він взагалі є, чи його немає. Тому що в наших умовах з нашими вакцинами, які закуплені дуже дешево, вони десь 10-15-20% випадків не дають цього імунітету. Проте, на відміну від безплатних вакцин, аналіз крові на вміст антитіл роблять лише приватні лабораторії за гроші. Руслан Смещук, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Піти до школи або дитячого садочка цього року зможуть лише щеплені діти. Невакциновані малечі можуть запропонувати дистанційну форму навчання. Школи-дитсадки мають повне право вимагати від батьків інформацію, чи отримала їхня дитина вакцинацію згідно з національним календарем щеплень. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун рекомендує вакцинуватися від кору, дифтерії і правця. Адже за останні 2 роки діагноз кір отримали понад 115 тисяч пацієнтів. 39 із них померли від ускладнень. Супрун запевнила, що українські лікарні повністю забезпечені якісною вакциною від кору. Є 2 основні причини, чому був такий низький рівень щеплення в Україні. Ну, масштабна антивакцинаторська кампанія, яка була багато років, також були неефективні закупівлі, неякісні вакцини, але за останні 2 роки ми передали закупівлю вакцин на міжнародну організацію ЮНІСЕФ. Всі вакцини є прекваліфіковані ВООЗом або американською інституцією, яка підтверджує якість вакцин. Ми їх тестуємо знову в Україні, коли вони приїжджають в Україну, щоб вони були і ефективні, і безпечні. А з 2020 року в Кабміні обіцяють розпочати поступове підвищення виплат освітянам. Вчителі, працівники вишів і вихователі дитячих садочків за планами Міністерства освіти отримують доплату від 20 до 70%. Наприкінці реформи, за словами Лілії Гриневич, мінімальний посадовий оклад педагогів має вирости до 4 прожиткових мінімумів.
Новий парламент повним ходом готується до роботи. Вже 29 серпня відбудеться перше засідання Верховної Ради 9-го скликання. До того часу новообрані нардепи мають визначитися з роботою комітетів і розподілити місця в залі. Сьогодні пройшло друге засідання підготовчої групи, яка опікується цими питаннями. Чи вдалося депутатам домовитись, розповість Ксенія Барвіненко. Нові обличчя, старі традиції. Друге засідання підготовчої групи Верховної Ради розпочалось із скандалу. Каменем спотикання знову став мовний закон. Якою мовою повинні спілкуватися депутати в парламенті, законотворці визначити так і не змогли. Усе почалося з того, що нардеп від опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович почав свій виступ російською. Депутати ж, посилаючись на закон про функціонування державної мови, намагались змусити його говорити українською. Втім, виявилось, що в цьому законі такої вимоги для народних обранців немає. Тож на озброєнні депутатів лише закон про регламент. Ви знаєте, посли, які представляють інші країни в Україні, вивчають мову за кілька років. Закони о мові, які ви нав'язали нашій країні. Українську мову. Колеги, я прошу не перебивати мене. І з мотивів. Ми вимагаємо, Європейська солідарність, що якщо порушується закон про регламент Верховної Ради, вимикати мікрофон. Що касається закону регламенту, який ви мені зачитали, він касається Верховної Ради, а ми з вами не Верховна Рада ще. Чия правда, так і не вирішили. Тож голова підготовчої групи пропонує закрити тему. Звертаюсь до всіх майбутніх і діючих народних депутатів не порушувати регламент Верховної Ради України і бути конструктивними в подальшій нашій спільній роботі. Якщо ми будемо далі порушувати регламент, я вимушений буду звертатись до апарата та просити вимикати мікрофон. Та головне питання в порядку денному підготовчого засідання – це комітети, кількість яких збираються скоротити. Комітет повинен обслуговувати, в хорошому розумінні цього слова, напрямок, який потребує розвитку в країні. І тому ми пропонуємо створити в тому числі і комітет з ІТ. Ми пропонуємо максимально об'єднати ті комітети, які близькі за значенням, але не несуть функціонального навантаження. У партіях уже є зауваження до деяких назв ще не створених комітетів. Усіх колег, які сьогодні виступали з приводу нового комітету чи доповнення вже існуючого стосовно питання так званого реінтеграції, я би пропонував відразу зняти цю тезу про реінтеграцію. У нас не було дезінтеграції, у нас відбулася окупація Криму і частини території Донбасу. Тому треба говорити про деокупацію. Наразі політичні сили мають узгодити лише кількість, назви та сфери роботи комітетів. А вже потім партії подаватимуть своїх кандидатів до їхнього складу. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Василь Міновщиков. Новини. Телеканал «Інтер». До подій на фронті. 13 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Російські окупанти накривали вогнем позиції армійців з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожі кулі потрапили захисники Талаківки, Водяного, Гнутового, Авдіївки і Новотроїцького. На початку доби бойовики влаштували провокаційний обстріл наших укріплень поблизу Пісків. Втрат серед українських бійців немає. Контрольно-пропускний пункт «Станиця Луганська» працюватиме за скороченим режимом. Лише до 18-ї вечора, повідомили у Державній прикордонній службі. Це пов'язано з розмінуванням місцевості біля зруйнованого автомобільного мосту через річку Сіверський Донець з боку окупованої території Луганщини. Скільки це триватиме – невідомо. Понад 200 населених пунктів цієї ночі лишились без електрики через зливи, грати, штормовий вітер. Половина з них на Чернігівщині, повідомили в ДСНС. Град завбільшки з куряче яйце випав на Буковині. У райцентрі Сторожинеці і ще кількох селах області злива і бурові пошкодили покрівлі будинків, світлофори, автівки. Місцеві кажуть, через негоду постраждали врожаї овочів і фруктів. У Чернівцях рясний дощ підтопив кілька вулиць. На Закарпатті через сильні зливи можливе підвищення рівня води в річках, попереджають в обласному гідрометцентрі. На малих водоймах очікують підняття на метр, а у верхів'ях річок – на пів метра. Є загроза локальних паводків.
Водоканали попереджають, що будуть змушені перевести більшість міст на погодинне водопостачання. В країні повноцінно запрацювала нова модель енергоринку, і електрика для підприємств здорожчала майже на третину. Водоканали зазнають мільйонних збитків і збираються вдатися до крайніх заходів. Тему продовжить Ігор Левинок. Ось ця насосно-очисна станція споживає близько 100 кВт електроенергії на годину. Вона працює цілодобово, і внаслідок чого в кранах людей з'являється питна вода. Якщо ж відімкнути електрику, увесь цей складний механізм перестане працювати, і відновити водопостачання буде вкрай складно. Цю станцію називають серцем водогону. Вона качає питну воду до 100-тисячного міста Ірпінь під Києвом. Бодай нетривала зупинка цих агрегатів може призвести до тяжкої реанімації. Значить, будуть лопатися труби, особливо старі труби, чугунні труби, які вже по 30 років. До початку року Ірпінь водоканал був чи не єдиним в Україні прибутковим водопостачальником. Нині борг за електроенергію зростає в геометричній прогресії. Щомісяця півмільйона гривень. І наше підприємство стає збитковим. Збитковість підприємства може привести до відключення взагалі від енергопостачання. А це катастрофічні наслідки можуть мати. Якщо ближній час, десь місяць, півтора, не зміниться ситуація, нам прийдеться подавати водопостачання почасово. До боргової прірви призвів новий закон про ринок електроенергії. Тепер підприємства мусять самі шукати енергопостачальника. Обирати з тих, хто запропонує вигідні умови. Та майже в усіх регіонах енергетику контролюють компанії-монополісти. Вони збільшують тариф і вимагають 100% передоплату. Компенсувати витрати коштами споживачів не дозволяє національний регулятор НКРЕКП. Нам не зрозуміло, ніхто нам не пояснив, чому зросла вартість електроенергії з нового року на 25%, може десь там і на 30%, якщо нічого не помінялося в генерації. Атомні станції, які половину електроенергії постачають, ціни залишились ті ж. Вартість вугілля впала в два рази. Якщо була 100 доларів, то зараз 50. І чому це відбувається і чому ми маємо бути заручниками цього? Івано-Франківський «Водотехпром». Підприємство збиткове. З новими тарифами мусить платити 6 мільйонів на рік додатково. Місцеві урядники наразі ламають голову, як покрити ці витрати. Це треба забрати. Це треба забрати з дороги, це треба забрати з міжбудинкових проїздів, треба забрати з двора, це треба забрати образно з медицини або ще щось. У команді президента обіцяють знайти рішення вже найближчим часом. Це має бути рішення двох органів. Перше, це має бути НКРКП як тарифний регулятор. І друге, це має бути Кабінет міністрів України, який видає відповідні постанови, які регулюються ринок електричної енергії. Ігор Левинок, Жанна Дубчак, Володимир Дєдов, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. У Черкасах байкери вийшли на пікет під обласну адміністрацію. Мотоциклісти вимагають від чиновників відремонтувати ділянку траси на межі міста і області. Через ями минулого тижня там розбився їхній товариш, а реакції від влади і досі немає. Репортаж Станіслава Кухарчука. Рев моторів та гори шин. Понад сотня мотоциклістів зібрались на Соборній площі, щоб звернути увагу чиновників на проблемну дорогу. За кілька останніх років ділянка траси на виїзді з міста в напрямку Сміли перетворилась на справжню дорогу смерті. Минулого тижня там розбився учасник мотофестивалю. А на трасі й досі не встановили хоча б попереджувальні знаки. За життя людей, яка процедура, скільки треба положити на людей? Ці жахливі кадри зняли очевидці буквально за 10 хвилин після аварії. Олександр розповідає, його колега з Одеси влетів у яму і важкий мотоцикл просто кинуло на узбіччя. Від травм мотоцикліст загинув на місці, а пасажирка дістала важкий перелом. Сашко впевнений, передбачити, що на цій ділянці можуть бути такі ями, водій не міг. Адже це частина траси, яку нещодавно ремонтували. Це ж не машина, що можна на 4 колесах обминути. А на двох колесах вже як в яму вскочив, то вже конкретно вскочив. Ну, цей кусок іменно від аеропорту і до поста ГАІ саме якби критичний. Там зроблено, а тут ніхто нічого не робить.
За останній рік на цій ділянці вже загинули дві людини. І все через величезні ями, кажуть у поліції. Правоохоронці не раз повідомляли і обласним, і міським чиновникам про аварійність на цій дорозі. Та все марно. Як виявилось, область і місто вже десятиліття не можуть з'ясувати, кому ж належить ця ділянка. Обговорення є, кожен говорить свої проблеми, що там, а там заправки стоять, вони вам платять податки, значить ви робіть, а це не наші межі, це не ми будемо робити. Ну, тобто така от ситуація. На закиди мотоциклістів посадовці запевняють, після чергового трагічного випадку активно почали з'ясовувати, кому ж передати ділянку нічийної траси. Мер зустрічався вже з губернатором, вони знайшли спільну мову, у них абсолютно, я бачу, складуються стосунки, і я впевнений, що вони за два дні вирішать це питання по дорозі. Та от байкерів взаємини між головою ОДА і мером цікавлять найменше. Після нетривалого мітингу вони висунули владі ультиматум. Якщо найближчим часом аварійну ділянку не відремонтують, обіцяють перекрити трасу державного значення, яка фактично є її продовженням. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Офіційний Пекін вбачає ознаки тероризму в протестах у Гонконгу і стягує війська до кордону з бунтівним регіоном. На знімках, оприлюднених мас-медіа, видно, що військова техніка розташована поблизу міста Шенчжень. Нагадаю, протести в китайській автономії тривають уже 10-й тиждень поспіль. Почалися вони з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних на материк. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод і розслідування дій влади під час розгону мітингів. Паризька влада перекрила квартали довкола Нотр-Даму. У середмісті французької столиці розпочали другу масштабну операцію з очищення території від забруднення свинцем. Важкий метал потрапив у довкілля після пожежі в соборі. Прилеглі до храму вулиці помиють спеціальним хімічним розчином, а потім поверхню асфальту, лавки і стовпи покриють гелем, що поглинає свинець. Попереднє очищення водою визнали неефективним. Ну а далі історія, яка приголомшила Америку. Киянці присудили 20 років за ґратами за знімання дитячого порно з участю власної дворічної доньки. Дмитро Онопченко дізнавався деталі цієї резонансної кримінальної справи. Цю справу прокуратура Східного округу Нью-Йорка вела 5 років. І не тому, що розслідували дії мафії або бандформування. Обвинувачених лише кілька, але те, що вони накоїли, навіть бувалих слідчих зачепило заживе. Тільки уявіть, молода мама з України знімала порноролики зі своєю дворічною донечкою і присилала їх у Штати ось тій людині, своєму бойфренду, 49-річному Джозефу Валеріо. На нього і подумати ніхто не міг. Батько двох синів, поважний ріелтор. Киянка зробила зо 20 роликів, за які отримала 8 тисяч доларів. Потім надіслала поштою цілий диск із відео, за що отримала ще 12 тисяч. Валеріо скуповував й інші ролики. Зокрема, на його комп'ютері згодом знайшли відео із 6-річною родичкою. Ним зацікавилося ФБР. За санкцією суду його імейли перехоплювали і так зрозуміли, що порно з маленькою дитиною робить сама матір, 27-річна на той момент Олена Каліченко. Педофіла заарештували, вирок для нього 60 років ув'язнення. І в цей момент агенти ФБР вирішили, що покарати одного тільки Валерію недостатньо, що Олена Каліченко заслуговує не меншого покарання. Адже в їхніх очах вона зовсім не жертва, вона співучасниця. Агент бюро зв'язався із киянкою телефоном, сказав, що їй нічого не загрожує, що вона тільки свідок і має прилетіти до Сполучених Штатів, аби дати свідчення. Каліченко повірила і погодилася. Її заарештували в аеропорту Нью-Йорка, щойно літак з Києва приземлився в JFK і вона перетнула кордон. Слідство, а потім і судові засідання тривали довгі 5 років. Жінка викручувалася як могла, заявляла про непідсудність її дій американській Феміді, потім заявила в суді, що ролики знімали в Україні, де це нібито не карається законом. Зрештою, суддя Джозеф Б'янко всі ці виправдання відкинув і оголосив вирок – 20 років в'язниці. Довічно у федеральному переліку педофілів, і коли термін ув'язнення закінчиться, жінці вже тоді буде 52 роки, її депортують до України. Злочини проти дітей, особливо таких маленьких, у Сполучених Штатах і без того вважаються найтяжчими. Але саме ця історія вразила і слідчих ФБР, і самого суддю Б'янко. Адже відео із маленькою дитинкою добровільно знімала сама мама, отримувала за це гроші та ще й обговорювала ролики зі своїм бойфрендом. Звідси і вирок найсуворіший. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Львівські медики провели унікальну операцію. У новонародженої дівчинки видалили пухлину вагою майже в половину маси її тіла. Про непросту роботу хірургів розповість Христина Гашенко. Про пухлину в донечки Леся дізналася ще на 4-му місяці вагітності. Спочатку медики встановили діагноз – грижа хребта. Потім з'ясували в дитини крижово-куприкова тератома. Відчувалося, що щось мене підпирає там зі середини. Я так не знала ще нічого, але вже на УЗІ, коли обстежували, то сказали, що іменно тут та гуля. Дівчинка народилася на 38-му тижні вагітності. Лікарі провели кесарів розтин, а вже на третій день п'ятеро медиків прооперували немовля в міській дитячій клінічній лікарні. Це дуже складна операція для дитини, тому що харчові судини – це є судини, які сильно кровоточать. Кожна крапля крові і втрата її для дитини є дуже важливою. І є ризики кровотечі, є ризики пошкодження нервових закінчень, вона йде поряд з прямою кишкою, з іншими важливими для дитини органами. Операція минула успішно. Після неї вага дівчинки становила 1 кілограм 900 грамів. Медики запевнили, дитина здорова і згодом зможе ходити. А зараз вже улибається, вже добре, і вже зажила ранка, шви вчора зняли, і вона вже може навіть на спинці трошки лежати. Львівська дитяча клінічна лікарня – єдина на Західній Україні, де за рік оперують майже 60 новонароджених. Медики пройшли спеціальне стажування в закордонних клініках. Ці операції, вони є для наших пацієнтів безкоштовні. Єдине, звичайно, що матеріальний ресурс і ті кошти, які виділяються на медикаментозне забезпечення чи на розхідні матеріали, вони не можуть повністю забезпечити такі дороговартісні операції. Наразі результати аналізів дитини хороші. Малеча на грудному вигодовуванні. Має відмінний апетит і вже встигла набрати 700 грамів. Додаткового лікування Каміла не потребує, тож лікарі лише спостерігають за малям. Додому обіцяють виписати уже наприкінці тижня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Український параолімпієць встановив світовий рекорд. Олег Іваненко підкорив Ла-Манш лише за допомогою рук. Він безупинно проплив 62 кілометри за 18 годин. Як спортсмен готувався до дистанції, що його чекало біля британських берегів, розкаже Катерина Сривкова. Броварчанин Олег Іваненко майже 25 років пересувається на інвалідному візку. Чоловік з дитинства професійно займається спортом, та в юності невдалий стрибок у річку ледь не позбавив його життя. Я до тої глибокої річки не дострибнув там якісь метри і там дуже сильно тоді з великого розбігу головою вдарився в пісок. Під ранок мене рибаки виловлювали сітями. Бо повна нерухомість була. Наслідки падіння, важка травма шиї та повна нерухомість протягом 7 років. Та попри це Олег вже переплив Босфор, подолав дистанцію Ironman, а нещодавно ще й підкорив Ла-Манш. Біля британських берегів він зробив понад 100 тисяч грибків поспіль. І все це лише за допомогою рук. Ноги нам не потрібні, такі зайві. Спортсмен подолав 62 кілометри за 18 годин. Це майже вдвічі більше за ширину протоки Ла-Манш у найвужчому місті. Стільки довелося проплисти через сильний вітер, хвилі та течію, яка зносила з курсу. Та це ще не найбільші труднощі. Дуже холодно, надзвичайно. Двічі настільки було холодно, що я замерзав так, що передати вам неможливо. Як перший раз, коли тренер пригнув до мене в воду і намагався мене погодувати, настільки йому було холодно, що він пляшкою з рідиною цією сумішю не мог потрапити мені до рота. Під час запливу над параолімпійцем постійно тримали український прапор. Інакше я просто не орієнтувався в просторі. Я підгрібав лише під прапор. Іначе просто дезорієнтація, особливо вночі тотальна. Ти не розумієш, куди ти пливеш, ніяких берегів не видно. Перше відчуття, коли мене витягли на корабель, отак от просто в костюмі положили прямо на палубу. І моя відповідь – досить. Всього досить. 20 годин я ще нагрівався. Готувався до дистанції протягом 3 років двічі на день. Переважно на спеціальному ручному триколісному велосипеді. Інколи тренування на ній відбувається по 10, по 12, по 30 годин. А лише на витривалість. Це історія про витривалість. Так собі це все відбувається. Ну і ця група м'язів, яка необхідна, вона фактично тренується. Наразі спортсмен не припиняє тренувань, вже починає готуватися до наступної неймовірної подорожі. Планує стати учасником японської космічної експедиції. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.
Шлейф космічного пилу накрив планету, а цими днями у нічному небі можна побачити одне з найдивовижніших явищ – метеоритний потік Персеїди. Щороку наша планета проходить крізь хвіст комети Свіфта-Тутля. Зорепад, що осягнув піку в ці дні – це спалахи космічних уламків, які згорають в атмосфері Землі. За годину можна побачити до 60 метеорів. Активним потік буде ще близько тижня. Тисячі людей виходять вночі на вулицю, щоб помилуватися космічним серпанком. Сьогодні я тут зі своїми друзями, щоб побачити найпрекрасніший зорепад цього місяця. Це неосвітлене місце, і саме звідси найкраще спостерігати це видовище. Легендарний серіал «Беверлі Гілз» повернувся. Прем'єрна серія побила рекорд щодо переглядів і зібрала біля екранів понад 6 мільйонів глядачів. Перезапуск телевізійного шоу – це своєрідне продовження серіалу. За сценарієм актори через 30 років зустрічаються з фанами і згадують минуле. У стрічці знялися актори оригінального складу, за винятком Люка Перрі, який пішов з життя у березні цього року. Ось такими подіями відзначився цей день. Більше про нього розкажуть мої колеги о 20-й. Ну, а я дякую вам за увагу і прощаюсь до завтра.